конечно же, большая часть нашего разговора должна и будет посвящена Крыму, и так или иначе касающейся Крыма, событий в мировой политике. Но я бы хотел начать все-таки с того, что является актуальным сейчас для СМИ, для общественного мнения, что касается языкового закона. Так как вы занимаетесь им на международной арене, и вот вы были, кажется, в Венгрии, и в Румынии, и с поляками имеете отношения. Вот каковы мнения этих трех стран, и насколько их позиции разные, потому что люди так не разбираются, просто говорят, что кто-то против. Там. Вот какие нюансы в отношении языкового закона со стороны этих трех государств? Насправді є не тільки нюанси, а їх позиції фундаментально є різними. І причини, чому ці позиції на сьогодні висловлюються, теж є дуже різними. З одного боку, в Польщі і в Румунії розуміють, що без української мови будь-якому громадянину України надалі неможливо. Вони готові обговорювати, яким чином буде збалансована освіта. Ну, деталі, то есть. Звичайно, і вони не займаються тим, що починають розкручувати оцю міфологію про те, що відбирають освіту мовами національних меншин, оскільки ніхто не відбирає. Реально, ми даємо додаткові предмети українською, і їх буде достатньо, щоб кожен громадянин України, по-перше, розмовляв українською, а по-друге, розумів, що таке Україна, оскільки він є частиною України. В Румунії і в Польщі жодних питань до цього нема. Але в Угорщині це, звичайно, питання внутрішньої політики. Це, звичайно, питання того, що там є багато політиків, які хочуть зберегти угорську меншину обмеженою, без будь-яких впливів з боку української держави. Я всім розповідаю цей відомий випадок 2 роки тому, як я поїхав в угорське консульство в Берегово і привітав відвідувачів консульства. Хтось привітав, каже, ну окей, пані міністре, дуже цікаво, доброго ранку. А хтось просто посміхався і не міг відповісти. І це значить, що існують українські громадяни угорського походження, які не здатні сказати «доброго ранку». І от це питання є абсолютно принциповим. І я сказав в Угорщині, ну от слухайте, ну яким чином ми говоримо про угоду про асоціацію? Угода про асоціацію потрібна мені, вам, Айдер, всім українцям. І венгерам етнічним теж, які в Україні живуть. Шляхом того, щоб видавати угорські паспорти на Закарпатті, євроінтеграцію Закарпаття досягти неможливо. І, в принципі, хтось сприймає аргументи, я розмовляв з журналістами, мав зустрічі в парламенті, а хтось аргументів за визначенням сприймати не хоче. І оце фундаментальна відмінність між Угорщиною і іншими країнами. Подивіться, є одна Угорщина, а тут є Румунія, Болгарія, Греція, Словаччина, Польща, які все прекрасно розуміють, які готові працювати, які зацікавлені, щоб українські громадяни, чи то грецького, чи то румунського, чи то болгарського, чи то польського, чи то словацького походження, були невід'ємною частиною України. Інакше вони тотально знаходяться в стані, коли вони не можуть піти на державну службу, не можуть стати політиком. От я запитав в Угорщині, коли от у мене ж таке ж саме інтерв'ю було, а може хтось з Закарпаття зараз стати міністром закордонних справ України? З тим запасом освіти, який у нього є. Ну і там от такі очі і кажуть, а ні, начебто так не може. Я кажу, а міністром освіти? Ну це був жарт, звичайно. А міністром економіки? І виходить, що вони не можуть піти ані в політику, на державну службу, на військову, навіть вступити в звичайний український університет. І от так за визначенням не буде, оскільки питання єдності України – це навіть не питання національної безпеки, звичайно і національної безпеки, але це питання нашого виживання як європейської демократичної держави. Павел, там смотрите, какая была реакция, она же очень отличалась. Я уже смотрел это никак, я даже текста закона, честно говоря, не читал. И поэтому я, как обыватель, смотрел на то, как реагируют разные страны. Я видел реакцию Румынии, Польши, там, да, и вдруг Венгрия.
грубо говоря, встает так и говорит: нет, мы запретим, мы вам будем мешать, мы будем голосовать против по европейским делам, по интеграции, по ассоциации. То есть реакция была явно неадекватна тому вопросу, который, собственно, обсуждается. И почему так? Это влияние, скажем, национал-популистов внутри Венгрии, или это может быть такое влияние и России в том числе, которое, как мы знаем, теплые отношения руководства Венгрії з російським руководством і так далі? В першу чергу це внутрішня політика. Звичайно, це питання позиціонування Угорщини всередині Європейського Союзу, але Росія впливає. Я не буду казати, чи впливає вона на правлячу партію Фідес, але вона безумовно впливає на правий фланг. І оця відома демонстрація перед посольством. І я ж спеціально попередив угорську сторону, оскільки це, ми всі поважаємо демократичні принципи. Ми ніколи не забороняємо будь-яких акцій біля посольства. Але якщо ви починаєте демонстрацію і знаєте, що вона буде під гаслом самовизначення Закарпаття, зразу зрозуміло, от уявіть собі, я як міністр, чи ви, от ми з вами разом беремо зараз, малюємо два гасла. Самовизначення, умовно, для Дебрейсена чи чогось іншого. І йдемо під посольство Угорщини. Там віз би такий по-перше, стояв, нам да. це не дозволять. По-друге, нас поліція за 30 секунд заарештує. І правильно зробить, оскільки ми це робимо проти міжнародного права. Ну, я же видел ваш пост в Твиттере, когда вы написали, что вас предупредил МИД Венгрии о том, что будет это. Как бы и вы спросили, задали вопрос тогда в своем твите. Это что, позиция правительства? От я дуже чітко сказав, а потім, дивіться, вони самі себе роблять шкоду. Оці фотографії з цієї демонстрації, коли люди тримаються каталонські прапорці, Господи. і в футболках, де написано самовизначення Закарпаття, от вони в Брюсселі були, ми їх розкидали по міністрах закордонних справ, по наших друзях. Вони дивляться, що от тут є каталонські прапорці, от тут є футболки самовизначення Закарпаття. І я вважаю, що всьому є межа. Є певна червона межа. Знову таки, ми ж поважаємо демократичні принципи. Кожен може прийти до посольства України в Будапешті і протестувати проти нашого закону. Ми будемо і далі пояснювати, чому цей закон є насправді дуже вигідний навіть для угорців, які у нас в Закарпатті Но знаходяться. все-таки, Павел, это была позиция правительства, или все-таки они открестились от нее уже в разговорах с вами? Ні. Що стосується демонстрації, це не є позиція уряду. Але тим не менше вони не змогли її заборонити, розуміючи своє внутрішнє політичне позиціонування. Це, як на мене, багато про що говорить. Тому будемо із угорцями послідовно працювати. Я вважаю, що наша лінія має бути дуже жорсткою, дуже послідовною, оскільки мова йде про фундаментальний інтерес того, що ми є єдиними. Саме навіть не національної безпеки, але і конструктивної. Будемо розмовляти з угорцями, оскільки у нас тут хтось каже, окей, ти їх не переконаєш, оцих угорців, давай, не будемо більше з ними розмовляти. А так насправді не робиться. Чем закончится эта история? Я вважаю, це закінчиться тим, що ми представимо всім план реалізації закону, де буде чітко записано. Потім будуть висновки Венеційської комісії, ми їх врахуємо в закону про середню освіту. А потім, звичайно, я вважаю, що буде тільки одна країна – Угорщина, яка і надалі буде щонайменше пробувати розхитувати це питання. Інші країни, звичайно, не будуть мати аж жодних ані практичных, ані политических претензий. Скажите, сами страны ЕС, ведь для ЕС очень важен принцип единства по разным вопросам. Сам ЕС не может как-то, учитывая все эти обстоятельства, сказать правительству Венгрии, что, в общем, вы перебираете, что так не ведут себя в Европе, когда речь идет о таком самовызначении для кого. У венгров есть Венгрия, это такие граждане України, просто не венгерської національності і так далі. Але, Айдер, ЄС може сказати багато що. От дивіться, є висновки Венеційської комісії щодо угорського закону про вищу освіту. Угорщина їх реалізувала? Не реалізувала. Даже так? Звичайно. Є, наприклад, рішення Європейського суду стосовно біженців. Оскільки є головним принципом Європейського Союзу є солідарність. І ми, коли набудемо членства в Євросоюзі, і коли будемо безпосередньо йти до членства,
Для нас це теж буде питанням солідарності. Ми маємо підтримувати весь Європейський Союз. Тому яким чином потрібно протистояти міграційній кризі, це інше питання, але потрібно це робити разом. Тому я ж кажу, що є питання не тільки внутрішньополітичні для Угорщини, оскільки всі кажуть, наприкінці наступної весни в Угорщині вибори. Після виборів це все пройде. Воно не так все просто. Тому давайте налаштуємось на те, що це питання буде тривати певний час. Ми маємо дуже сфокусовано і послідовно над ним працювати. Не може бути такого, що це питання у випадку Угорщини зникне і ніхто не буде ним маніпулювати. Будуть угорські політики, чи це з правлячої партії, чи це тільки з правого флангу, які будуть намагатися і далі цим маніпулювати. Тому маємо, і це моє останнє, що хочу сказати, оскільки дуже важливо, маємо працювати з громадами. Я вважаю, що ми недостатньо до того працювали з громадами. І з угорською громадою, і з румунською громадою. Маємо працювати більше. І в тому сенсі цей закон, і інтерес до цього закону має допомогти нам більше працювати. Я туди поїду, зараз от міністр освіти поїде, тому будемо працювати і сфокусуємось саме на цьому. Нет ли тут такой ошибки, чисто технологической? Вот в то, о чем вы сейчас говорите, о работе с сообществами, о Венецианской комиссии, вы же знали, ну не вы закон не принимали, но министерство и парламент знало, и президентская администрация знала о том, что возможна такая реакция именно со стороны венгров, да? И нельзя ли было сделать предварительную работу такую, чтобы Венецианскую комиссию заранее отправить, чтобы заранее поговорить с общинами, и чтобы их возможность дергать нас была сведена к нулю? Ну, по-перше, що відправляти заздалегідь до Венеційської комісії? Проект. Ну, звичайно, але попередній проект, він не викликав жодних заперечень. Це був процес прийняття цього закону в парламенті, формулювання було, звичайно, змінено. Що стосується консультацій з громадами, вони були. Але нам потрібно більш сфокусовані консультації, звичайно. І пояснити, а що буде далі? Оскільки деякі громади вважають, окей, у нас зараз відберуть право на середню освіту. Так, воно так не є. Це буде освіта, яка буде вестися і мовами національної меншин, але і обов'язково українською. В законі чітко написано, що предмети можуть викладатися мовами Європейського Союзу. Що стосується технологічної помилки, не помилки, політика, вона ніколи не буває суто раціональною, ну ви вже знаєте, Айдара. Тобто, отак от написати схему красиво, так як матрицю, і йти по цій схемі, так воно не буває. Політика є емоційною і має бути емоційною. Але те, що в цьому законі прописана норма, яку ми маємо послідовно захищати, я в цьому переконаний навіть особисто. В этом нет сомнений. Последний вопрос по этой теме. Вы видите руку России и руку Путина не просто коротко, вот в том, что Венгрия сейчас ставит палки в колеса Я Украине? бачу безумовно намагання Росії використати цю ситуацію. Я бачу безумовно спроби Росії розкрутити ситуацію в Угорщині, особливо на правому фланзі. Про правлячу партію нічого казати не буду, але тим не менше ці спроби безумовно будуть продовжені. І ми маємо розуміти, що нам потрібна відповідь не тільки сьогодні, не тільки завтра, а завжди цим спробам. Оскільки для Росії це бажання відкрити, ну якби другий фронт. Ну, это шанс, проти да. нас. Такой шанс любой используют, да. Вони цей шанс будуть намагатися використати, а наша ідея має бути спрямована на те, щоб іти послідовно шляхом, який ми вибрали, але у діалозі з нашими сусідами і, звичайно, у діалозі з місцевими громадами. Якщо ми їх переконаємо, а аргументи у нас є, ми виб'ємо з рук Путіна оці кози також. Отдельно